У Южному триває роз'яснювальна робота по створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. 21 березня у дворі Миру 16 представники управління житлово-комунального господарства зустрілись з мешканцями багатоповерхівки. Посадовці роз'яснили власникам квартир принципи утворення ОСББ, переваги та які складнощі можуть трапитися на шляху переходу до нової форми власності – кондомініуму. Більше розкаже моя колега Світлана Тарасенко. Перспектива відмови від послуг КПМ ЖКЦ та створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків неабияк лякає людей. Южниці не поспішають брати багатоповерхівки на свій баланс. На це у мешканців міста є низка причин. Одна з основних – це те, що старі будинки потребують великих грошових внесків для утримання. Капітальні ремонти старих труб, ліфтів чи покрівлі провести самостійно буде неможливо, скажуть ці люди. Щоб повністю правильно руководити своїм домом, він має бути підготовлений. Тобто, грубо говоря, має бути новым, можно так сказать. То есть, либо хотя бы быть полностью отремонтированы какие-то канализация, водопровод. Если же дом будет сдан ОСББ, да, уже в каком-то плохом состоянии, да, то есть, естественно, приходится восстанавливать это жителям за свой счет. То есть это немалые средства, тем более многие не могут это потянуть. То есть, естественно, это уже изначально на первом этапе создает большие проблемы уже и долги, которые будут тянуться, а потом еще добавится оплата за услуги. Хочется просто, чтобы вступить в наилучших условиях, чтобы это было делано правильно. Посадовці готові надати всебічну підтримку процесу створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, зазначив Віктор Самойленко, заступник начальника фінансово-економічного відділу. Тому, аби пришвидшити процес та підготувати мешканців морально, южненські спеціалісти вже провели не одну зустріч. Вот эти встречи, они носят исключительно ознакомительный характер. После этого мы вот выбираем инициативную группу, с которой начинаем дальше работать для создания ОСББ. Оказываем им всякую информационную поддержку, техническую, чем можем. Зараз в процессе у нас уже 5 ОСББ, які вже провели збори установчі, які зараз збирають підписи про створення ОСББ, і це буде створено найближчі тиждень-два. Є 6 ОСББ, які зараз наближаються до загальних зборів, тобто вивішують вже повідомлення і готують документацію. Крім того, в нас є 11 ініціативних груп, які вже працюють по будинках. Я так вважаю, що до кінця цієї неділі ми додамо до цього списку ще десь біля 7 ініціативних груп. У разі створення ОСББ мешканці матимуть змогу відслідковувати витрати та проводити контроль за якістю усіх наданих послуг та їх вартість, а ще планувати заходи з поліпшення стану свого будинку. Кошти від оренди підвалів, службових квартир, магазинів, що розташовані в будинку, надходитимуть на рахунки ОСББ і витрачатимуться на обслуговування багатоповерхівки. Перспектива самостійності все ж підштовхнула мешканців будинку номер 16 по вулиці Миру на формування ініціативної групи, яка займатиметься питанням переходу будинку від МЖКЦ до ОСББ. Ну, кто ничего не делает, тут, как говорится, ничего не получится, если ничего не делать. Пробовать надо, а вариантов других пока что нет. Можливо, у майбутньому через міські програми влада все ж зможе надати фінансову підтримку новоствореним ОСББ, і южниці не залишаться наодинці зі своїми проблемами.